Доброго дня, ви дивитесь новини з вами наживо Юлія Вознюк. У Вінниці відзначають 5-ту річницю створення Національної гвардії України. Урочисті заходи у місті розпочали з маршу двох частин 3008 та 3028, у якому взяли участь 400 військовослужбовців. Також цього дня працюватиме виставка військової техніки на площі Василя Стуса. Ми взяли такі самі останні зразки техніки. Є їх дуже багато по Національній гвардії, тому що за 5 років Національна гвардія зробила дуже великий крок вперед завдяки командуючому Національної гвардії, підтримки держави. От я можу сказати по своїй частині, на 14 рік було 30 одиниць техніки, така, знаєте, вся пострадянського Союзу техніка. На даний момент 90% техніки вся новітня, решта техніки модернізована. Патрульна поліція України отримала ще 25 приладів для вимірювання швидкості руху трука, повідомляє прес-служба патрульної поліції. Загальна кількість пристроїв – 75, кажуть правоохоронці. Відсьогодні ними скористаються у 17 областях. У Вінницькому регіоні за допомогою трукаму проводитимуть моніторинг доріг М-12, 3, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка та М-21, Виступовичі, Житомир, Могилів, Подільський. У Вінниці знімають короткометражний фільм про композитора та диригента Миколу Леонтовича. Його у стрічці грає не професійний актор, а дослідник творчості митця, в біографії якого чимало співпадінь із долею самого Леонтовича. Це друга стрічка із серії «Видатні люди Вінниччини», яку знімає режисер Василь Медяний. Першу про Миколу Оводова презентували торік. Прем'єру короткого метра про Леонтовича автори обіцяють восени на День Щедрика в Тульчині. Вінниця, 1902-1904 рік. Юноча гімназія нині – це загальноосвітня школа номер 2. Саме в цей період сюди переїздить Микола Леонтович. Сьогодні тут знімають короткий метр про нього. Кадр 4, дубль 1. Попри те, що навчання в гімназіях на початку минулого століття могли дозволити собі лише люди заможні, правила утримання та розпорядок в них були вкрай суворі. За сукню коротшу на 5 сантиметрів дівчина могла потрапити до карцеру. Перевіряю, як дівчатка себе поводять, як вони одягнуті. Так було і в час, коли я вчилася в школі. Саме в таку гімназію до Вінниці для консультації був запрошений Леонтович. Його роль у стрічці виконує священник та керівник жіночого хору Назарій Давидовський, у долі якого чимало спільного із його героєм. У нас Леонтович уже трошки, ми його пристаріємо, бо це вже роки пройшли, він уже у нас не сильно молодий. Спеціально не стрижусь коротко, щоб волосся було, щоб що робити. Леонтович був, як кажуть, сином священника. Це була ціла династія священників. Але він так само навчався в Кам'янець-Подільській духовній семінарії. І єдине, що любов до музики, вона в ньому все-таки переважила. Ідея відзняти стрічку про земляка Миколу Леонтовича виникла у режисера Василя Медяного під час закордонної подорожі. Я досить багато їздив по світу, і особливо там на різдвяні свята дуже скрізь співають пісні, там наш Щедрик, він звучить по всьому світу, в тому числі і в Сполучених Штатах. Але дуже рідко хто знає, що насправді цю надзвичайну пісню написав, і мелодію до неї написав Леонтович. Тому ми взяли на себе таку місію розповісти світу, хто такий Леонтович. Наразі, за словами режисера Василя Медяного, стрічку знімають за власні гроші. Загальний кошторис не озвучують. Насправді, такого фільму ми зразу повинні говорити про мільйони гривень. Знімати кіно – це, звичайно, дорого, особливо це історичні фільми, тому що воно вимагає підготовки і акторів, і відповідних костюмів, локації, графіка, там, де не можемо знайти такі локації, які потрібно. Попередня стрічка про міського голову Миколу Оводова із серії «Видатні люди Вінниччини», за словами Василя Медяного, наразі вже є в кожній з вінницьких шкіл і демонструється учням під час уроків історії рідного краю. Ольга Орел, Володимир Черніков, новини ЮА Вінниця. У Вінниці з початком весни розпочалося озеленення вулиць.
Сьогодні на проспекті Космонавтів посадили 21 дерево породи платан. Роботи здійснювали працівники комунального підприємства «Вінниця-Зеленбуд». Вартість саджанця – 3,5 тисячі гривень. Гроші надійшли з міського бюджету. Загалом протягом весни в обласному центрі планують висадити 800 дерев. На проспекті Космонавтів не тільки будуть висаджені платани, ближче до дитячого майданчику, де були сухостійні берези, ми будемо висаджувати сакури. Також сьогодні йде посадка в центральному парку імені Горького. Там будуть висаджені катальпа бігнанієвидна біля пам'ятнику міліціонера. Також будуть висаджені платан смольний, близько 10 штук. Ми взяли це перший раз таке дерево, воно дуже схоже до клена, але восени має надзвичайно дивовижне забарвлення. Також ми плануємо посадку в завтра, це буде в центрі міста, проходити по старих місцях, по старих лунках. У Вінниці презентували кліп на пісню «Жити», яку виконали учасники проєкту «Ангели завтрашнього дня». Організувала захід Діана Мороз, вона і написала слова до пісні. Каже, в рамках проєкту, окрім запису треку в студії та зйому кліпу, діти відвідали вихованців Жмеринського реабілітаційного центру. На презентації побувала і наша знімальна група. Ярославу Білику 9 років. Він непосидючий та допитливий, каже його мама Юлія. Вона запропонувала сину взяти участь у проєкті «Ангели завтрашнього дня». Адже, говорить, такі заходи змінюють світогляд не лише дітей, а й батьків. «Ангели завтрашнього дня – це ті істоти, які будуть охороняти завтрашній день. Тобто це, якщо перенести до наших дітей, то це наше майбутнє. Це ті люди, ті маленькі, зараз вони маленькі дітки, але вже через певний час вони будуть нашим майбутнім. Дуже сподобався вокал, тому що в мене вже є невеличкий досвід, і це була нова студія і новий досвід. Проєкт «Ангели завтрашнього дня» організувала волонтерка Діана Мороз. Каже, хоче допомогти дітям знайти себе, навчити змінювати світ навколо себе. Основна мета проєкту – це відзняти музичний відеокліп, який зможе показати кожному дорослому жителю України, і не лише України, про те, що потрібно цінувати життя, потрібно робити все для того, щоб жити в кращій країні, і показати діями дітей, устами дітей те, як бачать діти наш дорослий світ. Робота над проєктом тривала протягом місяця. 23 учасника віком від 5 до 13 років відвідали вихованців Жмеринського реабілітаційного центру, взяли участь в майстер-класах з вокалу та акторської майстерності. Софії Месечко 5,5 років. Дівчинка – одна з найменших учасниць проєкту. «Жити! Давай просто будемо жити! Ми не хочемо війни! Я не хочу, щоб було України війни. За один проект можна одразу визначити плюс-мінус, що подобається дитині, де вона себе краще поведе. Тобто не тратити, можна сказати, час і більш придивитись до дітей. Слова до пісні «Жити» написала Діана Мороз. Каже, композиція про війну в країні та про те, що все можна змінити. Кліп на неї знімали на різних локаціях. Психолог Олександр Мороз під час проєкту проводив тренінги для батьків. Розповідав, як правильно виховувати, спілкуватися та проводити час зі своїми дітьми. Якісно проведений час з дитиною – це час, коли ви абсолютно віддаєтесь всім вимогам дитини. Грі, яку придумала дитина. Тобто, якщо дитина хоче грати в хованки, ви 100% з нею граєте в хованки. Не через раз дивлячись в мобільний, чи почекай, бо в мене борщ збігає. Ну, повністю віддатись грі з дитиною так, як вона того хоче. Участь в проєкті платна, становить 2900 гривень. Наталя Колодій, Вадим Новчак, новини ЮА Вінниця. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться уже о 17-й. У цій студії працюватиме моя колега Аліна Бабій. А я ж прощаюся з вами та бажаю вам гарного дня і бережіть себе.